Давайте я вам дещо нагадаю. Юридична деонтологія – це галузь юридичної науки і навчальна дисципліна, що являє собою узагальнену систему знань про юридичну та практичну діяльність, а також кодекс фахового поводження юриста, оптимальну збірку правил, дозволяючого, забороняючого, зобов'язуючого, рекомендаційного характеру, які повинен опановувати юрист. До речі, всі записують. Приблизно так і так виглядало наше навчання 10, 20, 30 років тому. Нерідко воно так виглядає і зараз. І якщо ми нічого не змінимо, то наступні 30 років ми матимемо точно таке навчання для суддів або прокурорів, або слідчих. Коли такі, у людини формується тунельне мислення. Вона не бачить далі власного носу та кодексу. Коли таких людей стає багато, вони формують систему. Систему, яка є ригідною, негнучкою і заскорузлою. Мене звати Андрій Орлеан. Я заступник директора тренінгового центру прокурорів України. Сьогодні я буду ділитись із вами своїм досвідом і говоритиму про те, як ми можемо змінити систему кримінальної юстиції через навчання. Я хочу поділитись із вами механізмом, який я пропустив через себе та через роботу своєї інституції, який включає 6 простих кроків. Крок перший. Дати можливість тим, хто навчається, планувати навчання самостійно. Ми всі звикли до самостійності. Ну, українці так точно. Якщо нам кажуть про примусове навчання, це виглядає як нав'язливий сервіс. Ну, уявіть собі, коли посеред робочого дня вам дзвонить телефон, якийсь менеджер банку або якийсь співробітник пропонує вам якусь кредитну пропозицію або якісь інструменти, пояснює, як вони працюють. Так само і з примусовим навчанням. Воно не працює. Чому у європейських університетах, а також в деяких українських, існує можливість вибору студентів тематик тих дисциплін, які вони вивчають. Та саме тому, що те, що вони обирають, надає їм мотивацію. Бо це їх мотивує, а не відторгає. Бо те, що є своє, воно завжди стає більш ціннішим. А те, що є цінним, людина завжди використовує і готова це використовувати у своїй діяльності. Наступний крок – це враховувати нагальні практичні потреби. Давайте згадаємо, чого нас часто навчають. Положенням Конституції, кодексів, законів, підзаконних нормативних актів і всьому тому, що є доступним в інтернеті та в законодавчих базах 24/7. А що насправді потрібно людям? Як уміти та уміння та навички, як провести допит? Уміння та навички, як правильно аргументувати свою позицію в клопотанні, як виступити із промовою в суді, довести свою позицію журналістам. І таких як є десятки та сотні. Проте це все працює далеко не завжди. Ключовим питанням, яке ми задаємо прокурорам ще перед тим, як запросити їх на навчання, які у вас є проблеми? Та як ми можемо вирішити ці проблеми через навчання, через прокачку тих чи інших навичок? Аналіз практичних потреб, на наш погляд, є необхідним. Так само, як і необхідним є залучення практиків до такого аналізу.
Адже без такого аналізу ми з року в рік матимемо одні й ті самі тематики за одним тим самим навчанням. І ці тематики будуть безнадійно застарівати із року в рік. Наступний крок – це запроваджувати тренінговий формат навчання. Вочевидь, класичні лекції, семінарські заняття та інші неінтерактивні форми навчання мають відійти в минуле. Адже сьогодні саме тренінговий формат навчання надає можливість отримувати не лише знання, а відпрацьовувати навички. Саме тренінговий формат навчання дозволяє спрямовувати це навчання до конкретної мети і досягати конкретного результату. Якщо ми кажемо про тренінговий формат, то саме він дозволяє максимально залучити людину до навчального процесу, а не дає йому можливості бути простим пасивним спостерігачем на традиційній лекції. Хто був нещодавно на традиційній лекції, розуміє, що з цим треба дійсно щось робити. Наступна – це залучення в якості тренерів найкращих фахівців в тематиках та практиків. Я переконаний, що максимально корисно до навчання залучати тих людей, які мають практичну діяльність і які пропустили через себе саме той предмет, який вони доносять. Дуже важливо, щоб це були люди, які використовують якісь нові знання, які пропустили через себе закордонний досвід, і вони готові поділитися цим із іншими. Так, ми використовуємо і теоретиків, ми залучаємо і закордонних експертів. Проте переважно ми залучаємо їх разом у співпраці із тими особами, які практикують в тому чи іншому предметі. Скажіть, будь ласка, хто з присутніх має водійське посвідчення? Чудово. Я так і розраховував, що всі присутні піднімуть руки. Як би ви віднеслись до обов'язкового щорічного направлення на навчання до класичної автошколи? Пам'ятаєте, фішечки, заїзд задом, виїзд передом, розворот, проїзд по місту. Навряд чи це надихає. А якщо б вам запропонували взяти кілька уроків у Шумахера в його найкращі часи? Я думаю, навряд чи хто б відмовився. Я б так точно не відмовився. Адже залучення експертів в певній тематиці, воно завжди є цікавим для того, хто навчається. І воно завжди готове відкривати горизонти і робити це навчання більш цікавішим, а відповідно більш корисним. Наступний крок – це навчити експертів вчити. Ми кажемо про те, що дійсно треба створювати систему, яка надасть можливість навчати тих осіб, яких ми пускаємо в аудиторію, і які потім навчають практиків. Ми знаємо, що самий класний фахівець, самий класний експерт далеко не завжди тут і одразу готовий виконувати функцію хорошого тренера. Адже його треба навчити для цього. Ви знаєте, ми маємо дуже цікавий тренінговий курс, присвячений саме комунікації прокурорів із засобами масової інформації. Для розробки саме цього тренінгового курсу ми запросили професійних журналістів. Професійні журналісти, вони ж є професійні комунікатори. Здавалося б, прийшли, зібрались і навчили. Коли вони розробили перший варіант тренінгового курсу, він був дійсно хорошим. Але ми запросили їх пройти тренінг для тренерів. І саме після тренінгу для тренерів ці журналісти переробили тренінговий курс спочатку і до кінця. Все було змінено.
Саме цей тренінговий курс став топовим. Він максимально популярний зараз у нас в тренінговому центрі прокурорів України. Наступний крок – це створювати комфортну атмосферу для навчання. Ви знаєте, не тільки змістовно, але і за формою дуже важливо забезпечити навчання приміщеннями, які є максимально здизайнованими, максимально красивими, розробленими, які є такими, що можуть трансформуватися в будь-які різні варіації і використовувати ці приміщення саме для навчання. З одного боку йдеться про приміщення, а з іншого боку йдеться про технічне оснащення. Адже не тільки наявність проєктору, але наявність правильного звуку, наявність вентиляції, наявність кондиціонування, наявність Wi-Fi, комп'ютера і дуже великої кількості технічних моментів робить це навчання більш правильним і робить це навчання більш ефективним. Буття визначає свідомість. А отже, якщо ми кажемо про навчання, то це має бути максимально комфортні умови як для тих, хто навчає, так і для тих, хто навчається. Можу сказати з власного досвіду, що запровадження цих 6 кроків, ну, а йдеться саме про на те, що дати можливість тим, хто навчається, планувати його самостійно, врахувати нагальні практичні потреби, запроваджувати тренінговий формат навчання, залучати в якості тренерів найкращих фахівців в конкретних тематиках, навчити експертів вчити, створювати комфортну матеріальну базу. І запровадження цих складових робить навчання максимально корисним і таким, що дійсно може змінювати систему кримінальної юстиції. Ви знаєте, що найбільше надихає мене та моїх колег? Це те, як ми бачимо результат своєї роботи. А результат нашої роботи полягає, по-перше, в тому, що ми якісно змінюємо життя людей. Про те, що життя людей стає більш цікавим. Про те, що їх горизонти розширюються, їх знання поглиблюються, їх світогляд збільшується. А отже, вони більш готові працювати із інтересом і зацікавленістю. По-друге, ми змінюємо систему. Система стає більш гнучкою, більш динамічною, більш людиноцентричною і такою, яка готова до змін. Мені хотілося б, щоб через рік на JustConf 2023 ми мали ще багато історій, коли навчання змінило людей, а врешті-решт це вплинуло на розвиток та зміни сфери кримінальної юстиції. До зустрічі на JustConf 2023.